глядачі у початку будуть першими, хто про це почує. Я би сказав, що це, ну, перш за все, точно не зрада. Українське керівництво не дарма має славу у світі тих, хто ламає дипломатичні традиції. Ми втратили 9 гігават потужності. Багато, якщо не всі європейські енергосистеми при таких масштабах втрат, ну, не могли би працювати. Ми, напевно, найбільш генераторооснащена нація в світі. На етапі ТЦК ТСП людина, коли вона приходить з відношенням від певного підрозділу, їй можуть сказати: нам все одно на твоє відношення, у нас є план, ми його виконуємо, відношення твоє виконувати не будемо. Тиск на українські медіа, ну, він був завжди. Тобто це не щось нове, на жаль. Усім привіт, з вами «Опечат», формат, де ми підбиваємо підсумки тижня, що минає. Сьогодні це буду робити я, Софія, Середа, а також мої колеги і запрошені гості. Але перш ніж ми почнемо, я закликаю кожного з вас, хто дивиться цей випуск, долучатися до клубу «Української правди», адже це дасть вам можливість пропонувати теми для наступних випусків «Опечату» і навіть долучатися безпосередньо до записів нашої програми, бути серед гостей і спілкуватися із тими, хто присутній у нашій студії. Отже, почнемо із представлення тих, хто сьогодні до нас завітав. Володимир Кудрицький, голова правління «Укренерго». Володимире, вітаю. Вітаю. Ви у нас сьогодні вперше, тому з прем'єрою. Так, дякую. Також у нас сьогодні вперше журналістка «Української правди» Ангеліна Страшкулич. Ангеліно, вітаю тебе. Вітаю. І Сергій Сидоренко, редактор «Європейської правди». Привіт всім. Традиційно пропоную кожному із вас розповісти про ті новини, які запам'яталися вам. Сергію, давайте з вас почнемо. Ну, тут варіантів немає. Звичайно, головна подія для України на міжнародній арені – це саміт миру, який завершився, ну, календарно трошечки менше, ніж тиждень тому. Тобто, це, формально це були вихідні, ніби минулий тиждень, але це подія, яка розвивається і яка матиме ще наслідки, тому це просто затоп. Зараз будемо детально це обговорювати. Ангеліна, якщо про тебе говорити, в стрічці новин, що тобі запам'яталося найбільше цього тижня? Мені, напевно, найбільше запам'яталась новина про ймовірне внесення до Верховної Ради законопроекту про демобілізацію. Це вперше з моменту ухвалення мобілізаційного закону, тобто з квітня цього року, з'явилась інформація про те, що такий законопроект можуть подати до Верховної Ради. Роман Костенко, депутат від Роман Костенко, так, сказав про це. 18 червня відбулось засідання в комітеті з представниками Міноборони і Генштабу. Тому будемо дивитися, як розвиватимуться ці події, спостерігатимемо. Володимире. Ну, я згоден з Сергієм, що дійсно найглобальніша, напевно, така новина – це саміт миру. А якщо говорити про наболіле, так би мовити, то для мене за останній тиждень таким відкриттям певним стало те, наскільки багато компаній українських і зарубіжних, міжнародних, готові уже зараз інвестувати в українську енергетику. Для того, щоб відбудувати ті потужності, які ми, на жаль, тимчасово, а іноді і назавжди, втратили внаслідок російських ударів. І от сьогодні якраз була чергова вночі атака масована. І це просто підкреслює, наскільки важлива ця тема є, я думаю, і для енергетиків, і для всієї країни. Так що мені оце запам'яталося. Результати Берлінської конференції, і також те, що відбувалося поза конференцією, спілкування, я бачу, що ми можемо бути на порозі великого буму побудови нової енергетики. Сьогодні теж про це будемо говорити детальніше, але враховуючи те, що більшість з вас назвала топ-новиною саміт миру, Сергію пропоную почати із нього, тому що позаминулого тижня ми з вами обговорювали у цій студії те, які загрози і виклики нас чекають під час проведення цього саміту. І ось ця подія минула, ми маємо певні результати. Про що ми зараз можемо говорити? Це перемога. Чи зрада? Що ми маємо по факту? Я би сказав, що це, ну, перш за все, точно не зрада. Я свідомо не кажу перемога, тому що перемога, вона має радикально щось змінити. Це подія із позитивним наслідком. Тобто, якщо ми зведемо докупи усі виклики, потенційні виклики, здобутки, потенційні здобутки, все ж, ну, насправді, не те, що відбувається отак, хопа, і змінилося. Ми маємо мислити також на майбутнє. Якщо ми все це зведемо докупи, то безсумнівно плюсів і потенційних плюсів значно більше. Але назвати це перемогою я би не став. Почну з того, чому це точно не зрада. Ну, перш за все, через те, що негативних, ключових, потенційних негативних наслідків вдалося уникнути. Ми розповідали і тут, в студії «Опечату», і в наших блогах, і в наших статтях про те, що були ідеї, які, ну, скажімо так, загрожували
наслідками для України. Ці ідеї навіть були попередньо затверджені, але, на щастя, після розголосу від них вдалося відмовитися і вдалося зафіксувати у тому рішенні, яке підтримали станом на зараз 80, близько 80 країн, трошечки менше, але ця цифра змінюється. І це багато, і це в цьому рішенні зафіксовані ключові для України позиції, передусім територіальна цілісність, що насправді не було очевидно до кінця, чи включить це у фінальне рішення. Що для мене насправді найважливіше, у цьому рішенні виключена можливість переговорів про мир за тими формулами, які не включають територіальну цілісність, які не включають право України на самооборону. Тобто, що Україна має, ну, пушки мають замовкнути, і от давайте мир, дружба, жвачка, аби тільки не було цієї війни, яка дістала нас усіх у світі. Ну, і так думають, насправді, багато хто із західних партнерів, і тим більше зі східних партнерів. От цього вдалося уникнути, і це дозволяє говорити про те, що зради не сталося. Тобто, це точно не зрада. Чому я кажу, що це все-таки не є перемогою в класичному сенсі? Тому що перемога означає, що має змінитися радикально щось. Припустимо, ми долучили би до тих, хто підтримує Україну, держави, які нас раніше не підтримували. Я би не сказав, що так сталося. По суті, саміт показав, що статус-кво лишається той, який був і до того. Це теж важливо. Це теж плюс, насправді, що немає тієї втоми від України, не відокремлюються від нас ті держави, які сумнівалися із західних країн, і що навіть такі держави, як Угорщина чи Сербія, ну, тобто, такі близькі партнери Кремля, вони підписалися під фінальним рішенням, це добре. Але все одно це частина глобального заходу. І от саміт, по суті, показав, що розподіл, цей розділ між Заходом і Сходом, або там Сходопівднем, він існує. І він нікуди не подівся. Тобто, ми, як на мене, от маємо винести, як держава, з цього висновок. Може, досить вже намагатися зробити те, що не літає. Ну, і долучити, щоб Китай нас полюбив. Ну, не полюбить він, ну, не полюбить ніяк. Да, ми маємо покладатися на ті держави, які нас підтримують. Їх багато. Це дуже добре. Це дуже добре. Але ні сам Китай, ні держави, які на нього орієнтуються, ні держави так званого БРІКС плюс, ну, проросійсько-китайського союзу, Індія, Бразилія, Саудівська Аравія, Південна Африка, всі відмовилися ставити під цим рішенням. Тобто, ну, плюси є, але не треба їх переоцінювати. Ось це комюніке, яке було підписано за результатами саміту миру, це все-таки формальний документ, чи він буде мати конкретні прикладні результати для України? Я нагадаю про те, що у нас в історії сучасної України був інший документ, який був формальним. Да, це формальний документ. Але згадаємо Мінські угоди. Чи мали вони юридичну силу? Ну, такое. І скільки ми через них мали проблем? Тобто, навіть ті документи, які є суто політичними, які не є юридично зобов'язуючими для сторін, ігнорувати те, що в них записано, недалекоглядно. Вони мають вагу. Тому, дійсно, цей комюніке, цей документ, він не є тим, що, ну, set in stone, як висічено в камені, те, що ніяк не можна змінити. Це політична позиція, але так побудована міжнародна політика, що навіть політичні документи можуть мати далекосяжні наслідки. Тому я приділяю настільки важливу увагу тому, що в ньому записано. І те, що в ньому записано, це цілком нормальний варіант для України. Те, що окремі держави уже після підписання цього документу почали відкликати свої підписи. Це тривожний дзвіночок, чи це було очікуваним? Це не було очікувано, але я можу розповісти, як це сталося, з високою ймовірністю. Тобто, ну, я не брав участі у перемовинах, але достатньо глибоко знаючи процес, я можу припустити із ймовірністю близькою до 100%. І, до речі, це ніде не розповідав публічно. Тобто, от глядачам, глядачі у печату будуть першими, хто про це почує. Так, дійсно, зараз є три держави, які відкликали. Це Ірак, Іорданія і Руанда. Я не виключаю, що може бути більше, але наразі схоже, що на цьому зупиниться. Як це сталося? Під час підготовки до саміту миру, ну, загалом підготовка в останні тижні 2-3 просто злетіла з катушок, вона повністю пішла не за планом. І без зайвої скромності можу сказати, що це, зокрема, завдяки публікаціям Європейської
«Комсомольської правди», після того, як ми показали, що те рішення, яке підготовлено до ухвалення, є неприйнятним, почалися процеси. В офіційному Києві стали гучнішими голоси, які кажуть, може, не варто так поступатися. І найголовніше серед наших європейських друзів стали гучнішими голоси, що, ну, якщо навіть в Україні суспільство це питання чи сприйме, давайте будемо переглядати. І от за останні кілька тижнів, по суті, переписали ключові положення цього документу фінального комюніке. І крім того, в останні буквально кілька днів, от в рамках цього хаотичного процесу, який пішов, переписалася драматургія саміту. Початково, навіть не початково, а навіть станом на початок червня, я не пригадаю точно числа, всім державам, які планували брати участь у саміті, розіслали остаточне як планування з одним із останніх варіантів цього рішення, в якому було сказано, що от зараз ми збираємо от всі ваші найостанніші правки, найостанніші пропозиції. Далі 13 числа, 13 червня ми вам надсилаємо фінальний документ, і от хто приїхав на саміт, той вважається, що його підтримав. Саміт, нагадаю, був 15-16-го, розіслали 13, тобто в останній день. І було ще підкреслено в листах до держав-учасниць, що під час самого саміту документ не обговорюється, і голосування за нього формального не буде. Тобто, ну, вважалося, що ми збираємо таким чином, хто приїхав, це група підтримки України. Але українське керівництво не дарма має славу у світі тих, хто ламає дипломатичні традиції. Це сталося і цього разу. Я не буду оцінювати, чи це зрештою зіграло на позитив чи негатив, бо оцінки тут можуть бути різні, а я просто констатую факт. Коли в останні дні президент Зеленський і його команда вирішили, що це неправильно не мати на саміті держав, які представляють БРІКС, які, ну, не є нашими партнерами, що їх треба залучити будь-якою ціною, Зеленський особисто полетів до Саудівської Аравії. Були, я так розумію, перемовини з Бразилією, і були б точно перемовини із Південною Африкою, і вдалося їх долучити на умовах: ви приїдьте, а ми для вас зробимо формат, щоб ви не були учасниками цього документу. Попри те, що попереджало, що це неможливо. Приїжджаєш, і ти підписуєшся. Про те, що така домовленість досягнута, інші держави, я припускаю, що навіть Швейцарія, дізналася вже під час саміту 15 числа. І у багатьох столицях, не у багатьох, а у деяких, виникло питання, а що так можна було? Нам же казали, що приїжджаєте, і ви зобов'язані підписувати. І оці столиці почали говорити, а якщо можна не підписувати, ми, може, теж? Але оскільки це була вже субота, друга половина суботи, то погодити це всередині своїх держав вони вже не могли. І, відповідно, ну, от, проминув саміт, вони нібито, як вони там анонсували, долучалися, а потім їм зі столиці прийшло, якщо можна, давайте не будемо долучатися. І тому Іорданія відкликала свій підпис, це насправді, здається, теж цього не було в медіа, відкликала підпис протягом десь приблизно однієї або двох годин після анонсування. Тобто назва Іорданії з'явилася на екранах в прес-центрі в місці проведення саміту, а після того, коли за дві години Швейцарія оприлюднила перелік держав, Іорданії вже не було. Да. Далі на наступний день відкликав Ірак. Загалом воно було сприйнято Ірак і Йорданію як в пакеті, хоча вони в різний момент. І далі ще на наступний відкликала Руанда. Мені здається, що на цьому етап відкликання, я сподіваюся, закінчився. І тепер починається етап приєднання. Ну, і ми вже бачили новину сьогодні, здається, зараз, якщо я швиденько знайду, то одна із країн долучила сьогодні вчора долучилися Антігуа і Барбуда. Сьогодні я не пам'ятаю, хто, здається, з африканських держав. Бачив Танзанія, здається, але я не впевнений. Ну, тобто, мені здається, що зараз ми входимо в період приєднання, тобто ті держави, які або з якихось політичних
політичних причин там не хотіли їхати, або не могли дозріти, або чекали на ухвалення резолюції. Бо насправді багатьох ще збентежило те, в якому хаосі ця резолюція готувалася, повертаючись до того, що дійсно в останні три тижні воно все поламалося. Ну і дійсно це неправильно, це не традиційно. А коли лідери їдуть на саміт, і за два дні до саміту не знають, під яким документом вони мають підписуватися. І через це, можливо, частина держав не приїхала. Плюс мені відомо, що Україна звернулася дипломатичними каналами до наших європейських друзів, до самого Європейського Союзу як інституції, а також до ключових держав, розповідали представники їхні мені, що Україна просить переконати держави того ж, тієї ж Океанії, Карибського басейну, ті держави, які не проти України, але просто з України не мають особливого взагалі зв'язку, пояснити їм, чому це важливо, і доєднатися. Я чекаю, що цих доєднань буде не одне і не два. От я знайшла новину, що буквально сьогодні до рішення саміту миру приєдналася Замбія. Можливо, ще ми будемо очікувати якихось країн, які так само захочуть повторити цей приклад. І наостанок я хотіла ще запитати, ми багато поговорили про те, як це рішення і взагалі проведення саміту може мати наслідки для України, а які наслідки це рішення може мати для Росії? І чи взагалі воно якимось чином буде впливати на її подальші дії? А от річ у тім, що для Росії наслідки мінімальні. Тобто, тому я і кажу, що немає перемоги в класичному сенсі, немає того, що змінилося. Для України це шлях підтримати свою формулу миру, знову привернути увагу світу до України. Це можливо, це важливо дійсно, тому це плюси, але це не перемога. Немає того, що Росія от реально втрачає. Що я із непрямих наслідків бачу, я сподіваюся, що це так і буде. Знову ж таки, це не надто широко звучить, але це важливо. Ми ж всі знаємо, що є інші держави, які просувають свої формули миру, зокрема Китай. І була серйозна занепокоєність, у тому числі у західних столицях, про те, що от ми зараз проведемо український саміт миру, а Росія збере свій, запросить туди свою групу підтримки, Китай натисне на всю Південно-Східну Азію, на Африку, яка від Китаю дуже сильно залежна, і вони всі приїдуть, і їх може виявитись навіть більше. Причому деякі держави насправді можуть з'їздити і туди, і туди. І ця небезпека була, і мені здається, що зараз, після цього саміту, вона зникла. Річ у тім, що Китай, коли він обґрунтовував причину, чому він не поїде до цього саміту в Швейцарію, він пояснив, що вони ухвалили рішення не їздити на ті саміти миру, у яких буде тільки одна зі сторін. Тобто немає Росії, ми на український не їдемо. Але ж Україна на російський теж не приїде. Тобто Китаю там теж не буде. І, відповідно, той саміт, насправді, та ідея саміту в такому випадку втрачає сенс. Якщо це все піде так, як воно йде зараз, то це головний наслідок для Росії. Вона не може зібрати свою альтернативну групу підтримки. Але інших наслідків я, чесно кажучи, не бачу. І ми бачимо, що Росія надалі продовжує тиснути на Україну, продовжує свої ракетні обстріли. І буквально от сьогодні вночі був знову обстріл, який знову торкався енергосистеми. І в мене питання до вас, Володимире. По-перше, наскільки цей обстріл зараз впливає на подальшу ситуацію із, зокрема, відключеннями, які стосуються зараз багатьох українців? Внаслідок цього обстрілу, який був вночі, довелося трохи подовжити і збільшити масштаб відключень, тому що ворог атакував енергооб'єкти в різних регіонах. І знову ж таки, в основному концентруючись на електростанціях. І через це у нас просто дефіцит в системі, який так був, він став ще трохи більшим. Тому ця атака, ми зараз це відчуваємо просто в збільшеному масштабі відключень. Але треба просто розуміти, що ця атака – це одна з довгої дуже серії атак. А взагалі ця кампанія проти української енергосистеми, вона ж почалася в вересні-жовтні 22-го року. І з тих пір з різною інтенсивністю росіяни постійно ракетами і дронами нищать українську енергосистему. То даються взнаки і, звичайно, і всі попередні атаки, тому що відновитись на 100% після них за рік все одно неможливо.
Ну, а сьогоднішня, я ж кажу, просто додає трохи нам незручностей всім, як споживачам, тому що ми вимушені трохи більше мати ті графіки відключень. Буквально минулого тижня, 14 червня, ви давали прогноз, що наступний тиждень, тобто ось цей тиждень, який у нас є, буде дуже складним для енергосистеми. З огляду на ту ситуацію, яку ми побачили протягом цього тижня, чи справді цей прогноз справдився, чи, можливо, все ж таки нам вдалося цей період, цей тиждень пройти без якихось особливих проблем? Ну, ситуація в цілому, вона контрольована. Ясно, що терміни відключення збільшилися і без тої атаки, яка була вночі. Просто це пов'язано із погодою, тому що під час спеки завжди зростає споживання, люди починають користуватися більш активно кондиціонерами. Також це пов'язано з певними особливостями ремонтної кампанії на атомних електростанціях, яка абсолютно необхідна, щоб пережити зиму. Тому ситуація дійсно ускладнилася, але вона, ну, скажімо так, є контрольованою. Не можна сказати, що наступив якийсь Армагеддон, ми, власне, його і не прогнозували. Тобто ми будемо мати справу з більшим або меншим масштабом відключень, але дуже важливо для нас в цей період обстрілів постійних зберігати контроль над енергосистемою. Тобто, що енергосистема у нас працює цілісно, що вона з'єднана з Європою, ми звідти можемо брати майже 2 атомних блоки потужності, імпортувати для підтримки енергосистеми. Ну і, власне, просто треба бути готовими до того, що ці, скажімо так, незручності і складнощі, вони будуть з нами влітку, вони також певний період будуть з нами і взимку, вірогідно. Чи можемо ми говорити зараз про те, де ситуація найважча із електроенергією? Ну, загалом вона завжди найважча в прифронтових районах, тому що там ворог просто з артилерії, там з інших засобів постійно обстрілює, в тому числі локальні енергооб'єкти. І ті населені пункти, які знаходяться недалеко від лінії бойового зіткнення або ж від кордону з ворогом, вони, на жаль, постійно потерпають від певних відключень, пов'язаних саме з обстрілами. В решті країни ситуація плюс-мінус однакова. Тобто немає такого, що якісь регіони там мають надлишок електроенергії, якісь регіони мають дефіцит. У нас загалом в енергосистемі не вистачає зараз потужності, щоб задовольнити те споживання, яке є. Навіть з урахуванням того, що ми імпортуємо з Європи. Оце основна проблема. І основна проблема полягає якраз в тому, що ми втратили 9 гігаватт потужності. І президент Зеленський говорив про це на Берлінській конференції. Щоб ми розуміли, що це таке, і чи це багато, чи це мало. Це еквівалентно споживанню Нідерландів. Або це стільки ж потужності, скільки споживають разом Словаччина і країни Балтії. Тобто це гігантські масштаби обстрілів, гігантські масштаби втрат. І, чесно кажучи, я думаю, що багато, якщо не всі європейські енергосистеми при таких масштабах втрат не могли би працювати. Тому ті відключення, які є, це таке не менше зло, яке треба розуміти, що воно вимушено для того, щоб енергосистема зберегла свою цілісність, щоб вона не сколапсувала, щоб не допустити якогось загального блекауту по країні. Якщо говорити про столицю, інколи можна почути думку, що Києву легше, тому що місто велике і, власне, столиця, центр країни, і відключень може бути менше. Чи коректні ось такі думки, які дехто інколи озвучує? Насправді, Києву зазвичай навіть складніше, ніж деяким іншим регіонам. Просто через те, що в Києві процент критичної інфраструктури дуже великий. Це столиця України, тут, власне, саме місто дуже має потужну інфраструктуру, так ще і тут сконцентровані там головні адміністративні офіси багатьох українських державних інституцій, головні офіси багатьох компаній. Ну і ми знаємо, що критичну інфраструктуру не торкаються. Не відключають. Раз її не відключають, значить, от та потужність, яку можна відключити, і процент в Києві, він менший, ніж, наприклад, на Хмельниччині чи в Тернопільській області. Тому останні зміни до графіків відключень, які були впроваджені, вони якраз були покликані вирівняти ситуацію, щоб, умовно кажучи, в Києві, в Тернополі, в Полтаві, в Одесі споживач мав приблизно рівний графік відключень і щоб не було великих регіональних перекосів. Тому що кожен регіон, він по структурі споживання є унікальний.
Ще одна думка, яку можна почути серед населення, це те, що у представників влади або представників критичних підприємств світло не відключають. Якщо говорити конкретно про вас, скільки зараз без світла сидить голова правління «Укренерго»? Половину доби. Тобто відключення вас стосується так, як і всіх решти? Абсолютно. Можу вас запевнити. Причому бувають такі курйозні випадки, коли, наприклад, мене запрошують взяти участь в якомусь ефірі і відключають світло, доводиться швидко шукати способи, чи інтернет працює там, яким чином хоча б якесь освітлення собі влаштувати. Тобто такого, що є якийсь привілейований шар населення, там, якому не відключають світла, немає. І єдине, що дійсно підприємства критичної інфраструктури, вони повинні бути з гарантованим енергоживленням. Ну, просто тому, що це небезпечно було б їх відключати. А всі решта в загальних графіках. Є багато порад, хто як готується до відключень світла, як готується до відключень світла голова правління «Укренерго». Які у вас є лайфхаки, якими ви б, можливо, поділилися із нашими глядачами? Ну, я, в принципі, ми ні на роботі не користуємося кондиціонерами, ні вдома. Я їх там намагаюся не вмикати. Я намагаюся користуватися такими електроємними приладами, типу як електрочайник, в ті години доби, коли я знаю, що на енергосистему найменше навантаження. Це або дуже рано вранці, коли я збираюся на роботу, або дуже пізно ввечері, коли я з роботи повертаюся. Решту часу мене вдома немає, тому, власне, і користуватися електроприладами доводиться тільки моїй родині, сам я, так би мовити, не створюю цього побутового навантаження на енергосистему. Але ті, хто мешкає в квартирах, вони мають трошки менший набір опцій, як зекономити електрику. Я думаю, що в будь-якому випадку в підготовці до зими було би корисно подумати про утеплення будинків. Це реально важливо і для багатоквартирних будинків, і для якихось індивідуальних будинків, там котеджів чи будинків в селах, тому що треба подбати про те, щоб змінімізувати споживання електрики, в тому числі якого вимагає система опалення. От. Ну і точно треба, люди добрі, замініть, будь ласка, лампи розжарювання на сучасні енергоефективні лампи. В минулому році була дуже проста, але дуже ефективна програма, коли Євросоюз подарував Україні десятки мільйонів ламп для того, щоб оці старі лампи розжарювання, які разів 10 споживають більше електрики, щоб їх замінити на енергоефективні. І ви знаєте, в масштабах країни оці там 25-30 мільйонів ламп, якщо ми помножимо на 40 ватт різниці в потужності, яку споживають енергоефективні і неенергоефективні лампи, ну це загалом може бути більше 1000 мегаватт, більше атомного блоку можна таким простим способом зекономити. Тому є дуже багато простих побутових рецептів, і я впевнений, що українці, напевно, є однією з націй, яка знає найбільше лайфхаків, як економити, як адаптуватися до цієї складної ситуації відключень. Хоча вони, безумовно, всіх нас дратують, і це теж ми прекрасно розуміємо. От ви навели щойно цілу низку порад, як можна зменшити навантаження на електросистему, і, власне, ваші колеги теж постійно говорять в ефірах, у різних там коментарях для ЗМІ про те, як треба себе зараз поводити. І з того, що ви бачите, чи дослухаються українці до цих порад, чи справді впало навантаження от на енергосистему в Україні? Дослухаються. По-перше, дійсно, я бачу часто, що в державних установах взагалі там кондиціонери перестали вмикати, навіть багато жартів на цю тему. Ну, тому що коли спека, дійсно, це трохи складно, але тримаються поки всі. По-друге, люди дуже добре оснащені автономними джерелами живлення, от генераторами. Ми, напевно, найбільш генераторооснащена нація в світі. Після кампанії 22-23 року і зараз ще трохи навезли тих генераторів. Тому, коли вже ти працюєш або ти споживаєш електрику на генераторі, де кіловат-година коштує 20-25 гривень, це саме по собі змушує, так мовити,
раціонально, щадливо підходити до споживання. І, ну, і загалом, мені здається, що і на рівні там центральних органів виконавчої влади, і на рівні побутовому українці, ну, скажімо, добре адаптовані до цих дефіцитів електроенергії. Ясно, що є куди ще рости, є ще що економити. І ми завжди закликаємо до цього, і користуючись нагодою, ще раз хочу це зробити. Допоможіть енергосистемі – це посильний вклад в енергетичну битву, яку ми от прямо зараз всі з вами проходимо. Ми вже згадали з вами, що зараз критичну інфраструктуру не відключають від енергоживлення, коли це стосується звичайних українців. Утім, якщо говорити про певний прогноз, наприклад, про зиму, яку ми можемо там в найближчі місяці побачити, чи може виникнути ситуація, що через посилення російських обстрілів ми опинимося в ситуації, коли відключення треба буде робити і для критичної інфраструктури? Ні, ми не розглядаємо там такі сценарії, тому що критичка – це те, що має бути завжди забезпечено. Перше. Друге, треба розуміти, що навіть якщо ворог атакує якийсь регіон і намагається знищити шляхи доставки електроенергії в регіон, от як вони намагалися зробити з Харковом буквально пару місяців тому, то в такому випадку ті об'єкти критичної інфраструктури, які є в якомусь там місті, та вони обладнані також генераторами, автономними джерелами живлення. Тобто їхнє споживання все одно резервується. І через те от, я не бачу особливого сценарію там, тотального відключення критички через брак потужності. З іншого боку, деякі об'єкти критичної інфраструктури, вони можуть переходити на генератори під час відключень добровільно. Особливо ті, які є мало потужними, не дуже потребують великих цих генераторів. А є зараз такі приклади? Так, безумовно, є. І, до речі, в місті Києві і в Київській області ці практики досить розповсюджені. І, в принципі, я думаю, що чим ближче до зими, тим частіше ми будемо бачити, що, по-перше, об'єкти критичної інфраструктури фізично від'єднуються від інших об'єктів некритичних, які знаходяться з ними на одній лінії, і ця робота зараз теж ведеться, щоб було більше маневру, так би мовити, при цих відключеннях. А з іншого боку, ці об'єкти критичної інфраструктури, маючи запас палива, теж можуть трохи заощаджувати загальне споживання в системі, даючи нам більше продихнути, так би мовити, коли ми запроваджуємо відключення. Ви на початку сьогоднішнього нашого ефіру згадали про те, що зараз є дуже багато країн-партнерів, які готові допомогти Україні у ситуації із пошкодженою енергосистемою. Як зараз виглядає, власне, ситуація із їхньою допомогою? Про що ми можемо говорити? Тому що ви сказали, що тенденція позитивна. Що ми бачимо? Ну, перше, ми бачимо, що з самого початку масованих обстрілів партнери надали сотні мільйонів, я б навіть сказав мільярди доларів підтримки енергетичному сектору України. Тільки наша компанія змогла закумулювати близько 1,3 мільярди доларів на відновлення наших магістральних мереж, там на те, щоб погасити борги на ринку, таким чином трохи допомогти електростанціям, які теж постраждали, і так далі, і тому подібне, на захист об'єктів. Тому гроші країни Заходу, скажімо так, і міжнародні фінансові організації вже виділяли і будуть, я впевнений, виділяти в майбутньому. От буквально на полях Берлінської конференції було оголошено про пакет 834 мільйони доларів від уряду Сполучених Штатів, з яких 500 мільйонів – це нове фінансування для української енергетики. Але ми мусимо розуміти, що ці кошти, вони в основному слугують для такого екстреного відновлення тих енергооб'єктів, які постраждали. Тобто, грубо кажучи, там прилетіла ракета чи дрон там, в підстанцію чи в електростанцію, зруйноване якесь обладнання, оці кошти можна використати для того, щоб його купити нове і замінити. Але окрім відновлення об'єктів, нам потрібно думати про побудову нової генерації. Тому що втрачені 9 гігават відновити там в повній мірі швидко не вдасться. Деякі енергоблоки зруйновані до такого ступеня, що може і відновлювати їх вже не варто. Тому побудова нової генерації – це вже питання приватних інвестицій. Це не питання гуманітарної допомоги. І головний підсумок для мене от останніх тижнів чи місяців полягає в тому, що приватний бізнес в Україні і також за кордоном
зараз, не дочікуючись ніякого там завершення війни, і, ну, не те, щоб ігноруючи, а маючи на увазі військові ризики, тим не менше готовий будувати нову українську генерацію. От в Берліні я особисто зустрівся з представниками компаній, які сумарно готові побудувати більше гігавата різних електростанцій. Це і вітрові, і сонячні, і газові, і батарейні системи накопичення енергії. Нам треба зараз зробити з цього гігавата ще більше залучити компаній до цього процесу. І, як не дивно, зараз м'яч не стільки на стороні України, тому що Україна насправді спростила там всякі процедури, які треба, щоб цю електростанцію невеличку поставити. Україна лібералізувала дещо ринок електроенергії, тобто зараз, в принципі, будь-який проект економічно рахується, який передбачає там або встановлення вітрової електростанції, або газової, сонячної, будь-якої, при сьогоднішній ціні на ринку. Чого не вистачає, це доступу українським компаніям і зарубіжним до ліквідності, до фінансування від банків. І тут, мені здається, хороша задачка і для наших міжнародних партнерів, і для міжнародних фінансових організацій, щоб вони подумали, яким чином можна створити такі фінансові інструменти, які дадуть можливість приватним інвесторам брати кредит, їх треба декілька мільярдів доларів, напевно, і вже зараз, вже завтра починати будувати гігавати нової генерації. Щоб зима 25-26 року була набагато легша, ніж ми будемо мати зиму 24-25. Ну і, власне, поки зараз українська влада, українські енергетики намагаються відновити пошкоджену енергетичну інфраструктуру через російські обстріли або зберегти ту інфраструктуру, яка ще залишається цілою, українське військо намагається стримувати потенціал Росії на полі бою. І для того, щоб це ефективно робити, війську потрібні люди. Є два шляхи, як ці люди зараз потрапляють до армії. Це через мобілізацію і через рекрутинг. І дуже часто рекрутинг зараз ставлять в приклад, що це дуже класний механізм, коли люди добровільно можуть долучитися до війська на ту посаду, на яку вони хочуть потрапити. Утім, Ангеліно, ти цього тижня випустила матеріал про те, що з рекрутингом, як виявляється, не все добре. Чому так? Ну, насправді, рекрутинг – це доволі позитивний і прогресивний механізм, який дозволяє людям самостійно обирати підрозділ і вибирати, чим вони хочуть займатися у війську. Існує чіткий алгоритм. Ну, там буквально кілька кроків. Спочатку людина обирає підрозділ, звертається до рекрутингового центру, там її консультують, проводиться співбесіда. Якщо за результатами співбесіди людина і підрозділ одне одному підходять, починається оформлення. Людина з необхідним пакетом документів іде в ТЦК ТСП, потім проходить ВЛК, направляється в навчальний центр проходити базову загальновійськову підготовку і після цього вже направляється в свій підрозділ. Це в ідеальному світі мала б існувати така картинка. Так, мала би існувати така картинка. Але, на превеликий жаль, на певних етапах рекрутського шляху люди зіштовхуються з певними проблемами. Наприклад, на етапі ТЦК ТСП людина, коли вона приходить з відношенням від певного підрозділу, їй можуть сказати: нам все одно на твоє відношення, у нас є план, ми його виконуємо, відношення твоє виконувати не будемо. Другий момент, друга проблема – це навчальні центри. На превеликий жаль, дуже часто трапляється така історія, що людина проходить без ЕВП. Базовий курс молодого бійця. Ну так, фактично так. Це базова загальна військова підготовка, стандартний курс, там тактика, такмет, вогнева підготовка. Ну, тобто базові навички, які потрібні бійцю, він триває приблизно 5 тижнів. Людина проходить, а потім дізнається, що її розподілили зовсім в іншу бригаду. Оце такі ключові проблеми. Які люди найчастіше стикаються із тими ситуаціями, які ти описала? Це стосується всіх, хто хоче через рекрутинг потрапити у військо, чи якоїсь окремої категорії громадян, які мають там певні спільні особливості? Найбільше проблем на рекрутському шляху виникає в людей, які звертаються до рекрутингових центрів уже з повістками. Тобто, фактично, якщо людина приходить до рекрутера з повісткою, рекрутер може виписати їй відношення від свого підрозділу, але не факт, що ТЦК на нього відреагує. Тобто, в такому випадку гарантувати людині з повісткою, що вона потрапить в конкретний підрозділ, не можна. Але позитивні випадки так само трапляються.
А чому ТЦК, от ти навела приклад, що вони можуть ігнорувати рішення окремих підрозділів, які хочуть цих рекрутів забирати до себе? І, власне, наскільки масштабною є ця проблема, чи можна робити якісь висновки? Насправді, в кожного ТЦК є свій план, які бригади їм першочергово треба укомплектувати. Відповідно, якщо людина приходить в ТЦК з відношенням від бригади, яка немає, якої немає в цьому плані, його можуть проігнорувати. Але це незаконно, якщо людина приходить і хоче починати військову службу за підписанням контракту. Тобто в такому випадку людина може звернутись або до військової частини, яка виписала йому відношення, або до Міноборони, або до військової служби правопорядку, або навіть до суду. Тобто в випадку з контрактниками це незаконно. З мобілізованими станом на зараз немає алгоритму, який би дозволяв ТЦК ТСП, який би, точніше, зобов'язував ТЦК ТСП виконувати приписи відношення, якщо людина хоче потрапити в конкретну бригаду через мобілізацію. Але, наскільки мені відомо, під час підготовки цього матеріалу мені повідомили, що наразі Генштаб працює над напрацюванням таких алгоритмів. Тобто, теоретично, скоро вони можуть з'явитись. Коли саме? Невідомо. Ти під час написання цього тексту так само поспілкувалася з кількома рекрутами. Про що їхні історії? Чи це позитивний приклад рекрутингу, чи навпаки це люди, які мали от певні проблеми? В процесі підготовки цього матеріалу я спілкувалася, напевно, з кількома десятками рекрутів. І частина цих історій була дуже позитивна. Текст починається з доволі позитивної історії актора з позивним «Травень». У нього був ідеальний рекрутський шлях, тобто там не було жодних проблем. Тобто частина людей, вони мали позитивний досвід, але й частина доволі негативний. Ну, тобто хтось зіштовхувався з тим, що на етапі ТЦК обрубували все одразу, ну, тобто далі вже процес рухався сумнівно, але більшість все-таки саме з навчальних центрів не поїхали в свої бригади. Яку реакцію ти побачила на свій матеріал, можливо, з боку влади або з боку твоїх читачів? Можливо, тобі хтось написав там в приват після того, як ти опублікувала свій матеріал, що от в мене є такі самі проблеми? Так, мені доволі багато військових писали після цього матеріалу, багато хто дякував, багато хто писав, що так само зіштовхувався з аналогічними проблемами, тобто фідбек від військових він був. А якщо говорити про точку зору військових, офіційних військових, які, власне, займаються рекрутингом, чи чула ти якийсь зворотній зв'язок от після того, як ти в своєму матеріалі описала ці проблеми, про які ми поговорили? Був зворотній зв'язок від рекрутерів бригад, які займаються рекрутингом, вони так само доволі позитивно відреагували, сказали, що так, дійсно, існують такі проблеми. Ну і для тих, хто зацікавився цим матеріалом, я закликаю кожного зайти на сайт «Української правди» і обов'язково почитати матеріал Ангеліни, а я хотіла б ще із вами обговорити одну тему, тому що цього тижня видання «Нью-Йорк Таймс» воно написало про те, що зараз зростає тиск та політичні втручання у роботу ЗМІ в Україні. Сергій, давно з вами не обговорювали цю тему. Знову ж таки, з цим питанням насамперед буду звертатися до вас, тому що в січні ви зустрічалися з послами J7. І ви, і низка інших колег, які були присутні на цій зустрічі, говорили про проблеми, які існують. От зараз ми бачимо текст New York Times, який пише про тиск і політичні втручання. Погоджуєтеся із цією оцінкою закордонних колег? Я не можу погоджуватися з текстом New York Times з тієї простої причини, що я його не прочитав. Я бачив, що він був, але, ну, для того, щоб якось відгукуватися, треба розуміти, що саме вони подали. Тому, ну, по конкретних тезах, тиск на українські медіа, ну, я 20 років, понад 20 років, так, добряче понад 20 років, скоро вже 25 буде в професії, за весь цей час, ну, він був завжди. Тобто це не щось нове, на жаль. І я не можу сказати, що за ці роки от зараз ситуація найгірша. Як на мене, зараз навіть більше є проблема тиску на представників державних органів, які є недостатньо лояльними. Ми говоримо про звільнення команди Кубракова, наприклад. Мене дуже схвилювала історія із тиском на Шабуніна,
і на антикорупційних активістів. Тобто тут мені видається значно більшим масштаб і вплив проблем. Ситуація із, скажімо так, чи тиском, як це називати, або процесами, які зовсім не тішать у відносинах влади із медіа, я би сказав, що критичним був етап десь наприкінці минулого року і на початку цього. Тоді було багато історій, вони були поєднані. Відчувалося, що це якось стало частиною, ну, якщо не державної політики, то ставлення державного. Але воно закінчилося. Мені видається, що після того піку і після того, як західні партнери публічно звернули на це увагу і сказали владі «а-та-та», щось змінилося. Звичайно, я не можу сказати, що все добре. Зрештою, ми не бачимо розслідування, належного розслідування тих історій, які були з Вігусом. Явно не все ідеально. Але станом на зараз мені не видається, що у нас є нові випадки, які я бачу як частину загального патерну, що є тиск на медіа. Знову ж таки, от повернуся до історії, звичайно, європейська правда, вона не пише про внутрішню політику. Ми не є аж таким прикладом. Але коли нещодавно щодо саміту миру у нас вийшла дуже жорстка стаття, перша із цього циклу, яка гарантовано не сподобалося там Офісу Президента, я в цьому просто не маю сумнівів, але у мене не було сигналів звідти, що я маю припинити це писати. Невдоволення вам озвучували? Я відчув невдоволення у діях, але не було того, що називається зазвичай тиском на ЗМІ. Тобто, я не відчуваю, що ситуація критична. Але, звичайно, краще б, щоб не було взагалі жодних історій подібного кшталту. Ангеліно, нещодавно із ще одним нашим колегою, Романом Кравцем, ти написала матеріал про те, що відбувається в Державному інформаційному агентстві «Укрінформ». І, власне, питання до тебе. Чи є ця ситуація ілюстрацією того, що із свободою слова і, власне, свободою журналістської діяльності у нас не все дуже добре. Я повністю погоджуюся з Сергієм, що зараз ситуація змінилась порівняно з кінцем минулого року, початком цього року, тому що в цей період я працювала в «Укрінформі». Це був період, коли зайшла нова команда делегована Офісом Президента. Про це написано в нашому тексті дуже детально. І я спостерігала, власне, все, що в тексті описано. Тобто це якісь дивні заборони не ставити певних військових, наприклад, Сергія Наєва, в той час, коли поширювалася інформація про його ймовірне звільнення. Потім з'явились ці ганебні темники. Я була керівником новинної редакції на той момент, я такої інформації не отримувала, тобто мені ці документи не передавали. Їх передавали конкретно наші регіональні редакції, тому що там темники були по кожному регіону з переліком бажаних, небажаних спікерів, тем і так далі. Зрозуміло, там одразу це було озвучено представницею регіональної редакції, яка ці темники отримала на планірці. Було ухвалене консолідоване рішення повністю їх ігнорувати, тобто редакція висловила протест, їх ніхто не виконував, але факт їх появи, він абсолютно ганебний. Чи є це ілюстрацією? Напевно, ні, тому що, наскільки мені відомо, таких фактів в інших ЗМІ не траплялось. Ми перед цим текстом з Романом Романюком писали текст про телемарафон великий. Дуже було велике дослідження, ми спілкувалися з багатьма людьми, і з просто журналістами, і з керівниками медіахолдингів, і з медіаекспертами. Тобто в телемарафоні темників, як таких, які були в «Укрінформі», їх там немає. Є стоп-листи, є ще щось, але от конкретно формалізованих документів їх немає. Тому сказати, що це ілюстрація того, що відбувається зі свободою слова в Україні, я не можу. Але те, що ситуація зараз дещо змінилась, це так, це факт. Вона не ідеальна, звісно, але точно краще, ніж взимку минулого цього року. Власне, детальніше про те, що відбувалося в «Укрінформі», які зміни там відбулися, можна прочитати, знову ж таки, у статті Ангеліни на сайті «Української правди». І я дякую тим всім, хто брав сьогодні участь у нашій розмові, закликаю так само підписуватись на YouTube «Європейської правди». Там багато дуже корисних і цікавих експлейнерів, а також буквально нещодавно Сергій записав інтерв'ю із Павлом Кліпкіном. Можна проанонсувати саме час.
А сьогодні, чи от зараз, поки ми сидимо тут в студії, вийшло, чи от ближчою годиною вийде інтерв'ю з Куртом Волкером про майбутні відносин України і США, і я дуже раджу його подивитися, мені здається, що воно реально от відображає те, на що ми чекаємо, а ближчим часом у нас буде топ-тема НАТО. Саміт НАТО, куди я планую поїхати, і звідки буде чимало пояснень, відео, текстів, тому... Долучайтесь. Так, підписуйтесь на YouTube Європейської правди, читайте сайт Європейської правди, обов'язково читайте сайт Української правди і долучайтеся до клубу читачів Української правди, адже це можливість, знову ж таки, пропонувати нам ваші теми, долучатися до наших ефірів і, власне, мати більш тісне спілкування із журналістами Української правди, запитувати нас про те, як ми працюємо, приходити до нас у редакцію, дивитися, зустрічатися разом з нами. Тому обов'язково ставайте членами клубу Української правди. Володимире, Ангеліно, Сергію, дякую вам величезне за цю розмову і зустрінемося наступного тижня у нашій студії.